Після акції протесту звинувачення в перешкоджанні господарській діяльності Генічеський районний суд почав розгляд кримінальної справи щодо двох кримських татар – 23-річного Ділявіра Ягяєва і 30-річного Сейтуміра Абдултаїрова. Їх звинувачують в блокуванні роботи автозаправної станції «Авантаж-7». Йдеться про спробу місцевих активістів зустрітися з керуючою тієї АЗС Надією Анікеєвою. Вона в соцмережах писала, що жалкує, що немає Сталіна, аби депортувати всіх кримських татар до Узбекистану. Люди прийшли до АЗС вимагати вибачень. На Анікеєву подали заяву до поліції, але слідство досі не завершено. А ось кримським татарам загрожує до 6 років позбавлення волі. Генічеський районний суд. Засідання у відкритому режимі, але без слухачів. Через карантин людей до зали не пустили. Нашому телеканалу дозволили транслювати засідання наживо. Так, ви пам'ятки отримали, права? Вам все там зрозуміло? На лаві підсудних, правда не буквально, двоє жителів Новоолексіївки – Ділявір Ягяєв і Сейтумір Абдултаїров. Їм загрожує до 6 років в'язниці за акцію протесту. 5 березня цього року вони разом з представниками громадського формування «Аскер» та іншими небайдужими пікетували місцеву автозаправку «Авантаж-7». Людей обурили публікації директора цієї заправки Надії Анікеєвої в соціальних мережах, де вона негативно висловлювалася щодо кримських татар. Вона заявила, що шкодує, що немає Сталіна, щоб депортувати всіх кримських татар в Узбекистан. Протестувальники тоді зібралися біля АЗС і вимагали її звільнення. Та в свою чергу написала заяву в поліцію зі скаргою на перешкоджання господарській діяльності. Вона вимагає відшкодувати збитки від 5-годинного простою станції. Зупинення даного кримінального провадження сторона захисту не вбачає, тому вважаємо за можливе призначити. Також, як вже зазначив пан прокурор, викликати всіх свідків, які зазначені до які долучені до обвинувального. На вулиці люди з державними та кримсько-татарськими національними прапорами прийшли підтримати підсудних кримських татар. Вважають, що звинувачення надумане, а притягати до відповідальності потрібно Надію Анікеєву, директорку мережі АЗС, яка дозволила собі висловлювання, що розпалюють міжнаціональну ворожнечу, а потім ще й звільнила 3 співробітників кримських татар. Она, получается, спровоцировала, довела до увольнения, и сейчас, опять же, этих ребят судят. Конфлікт почався на сторінках соціальної мережі Фейсбук. Жителі обговорювали ініціативу встановити в Новоолексіївці бюст організатора першого курултаю кримсько-татарського народу Номана Челебіджіхана. За словами учасників обговорення, Анікеєва протестувала встановленню. Тоді висловила жаль, що, мовляв, немає зараз Сталіна, щоб повторно депортувати кримських татар до Середньої Азії. Она высказывалась в интернете, на страницах Facebook, что если бы власть была в ее руках, она стала головой поселкового совета Новоалексеевки, она бы всех нас выслала бы, снова бы депортировала из Украины. Но, я думаю, мы живем не в 1944 году, а в 21 веке, когда уже, как сказать, каждый крымский татарин на генном уровне защищает свою свободу, свою независимость, свое право жить на родине. Підсудні заявляють, їх образили слова Анікеєвої. Втім, мети блокувати роботу заправки не було. 5 березня прийшли на АЗС, щоб поговорити з нею, але вона уникала розмов. Лично даже я ей говорил, тут люди собрались, возьми, просто извинись и все, что... Зачем я говорю, тебе надо и нам надо. Она на меня стояла, смотрела, и все на этом. Больше никаких действий. Ну, цели не было там препятствовать работе? Нет, никаких целей этого не было. Никто ничего не закрывал. Лично к ней были вопросы. Лично к ней были вопросы? Да, лично к ней были вопросы.
Другий підсудний Ділявер Яг'яєв напередодні був звільнений з АЗС. Він працював автозаправником, де керівником була Анікеєва. Вважає, що його і ще 2 кримських татар звільнили за національною ознакою через те, що обурилися коментарями Анікеєвої. Я приехал поговорить, а вот как бы и люди собрались. Ну как бы так получилось, что никто не собирался ничего там перекрывать, ничего не это. Просто приехал я поговорить. Люди об этом как бы узнали, и им тоже не понравилось, что про их народ так говорят. Вот и вернули, приехали все и начали как бы стояли, просто хотели поговорить. Именно цели такой не было у нас. Представник мережі АЗС «Авантаж-7» Олександр Волвенко заявив, у них немає мети відправити підсудних за ґрати. Вони готові на примирення, якщо обвинувачені компенсують матеріальні збитки у 31 тисячу гривень за 5 годин простою. Я буду разговаривать с моими доверителями. До этого я не слышал каких-то вариантов, либо таких предположений, давайте там наказывать и все остальное. То есть такой точки зрения нет. И я сам первый проявил инициативу, поскольку в прошлый раз обвиняемых в зале заседания не было, это невозможно было сделать. Сегодня они были, и я первым предложил вариант диалога. Пока диалога, поскольку все может родиться лишь в рамках диалога, без диалога разговаривать о каких-то последствиях невозможно, нет смысла. И нет смысла. Будет диалог, и будет какой-то результат, будет какое-то решение. Я уверен, что оно может быть положительным как для нашей стороны, так и стороны обвиняемых. Прокурор Генічеського району Володимир Остапчук, який підтримує державне обвинувачення в суді, вважає, що в разі примирення сторін конфлікт може бути вирішений, але вирок все ж буде винесено. Мне неизвестна на сегодняшний день позиция обвиняемых, потому что на сегодняшний день на следствии была одна позиция, на сегодняшний день может быть другая в связи с вступлением защитника. То есть будем смотреть уже по ходу, как оно будет. Если стороны договариваются... Там стороны могут договориться в части финансового вопроса. Ну и, возможно, примирение между ними. Підсудних може чекати штраф до 425 тисяч гривень, обмеження волі до 5 років або ж 6-річний тюремний термін. Захист Ділявера Яг'яєва наполягає на тому, що в діях підсудних немає ознак складу злочину. Максимум їх дій можна було б кваліфікувати як дрібне хуліганство. Погроза, Загрози застосування насильства не було. Якщо немає цих фактів, то немає складу злочину по висунутому звинуваченню. Крім цього, є безліч процесуальних порушень. З нашого боку дуже багато питань. До наступного засідання вивчимо матеріали справи і представимо свої докази. Перше засідання, по суті, призначено на 17 березня наступного року. Тоді вже сторони повинні будуть представити докази. Ті, кого судитимуть, не залишаться один на один. Якщо потрібно буде, зберемо народ, вийдемо на акції протесту і обов'язково підтримаємо своїх співвітчизників.